Чемпіонат України у Сумах. 17-річна Владислава Шабан у складі естафетної збірної Донецької області. На змаганнях дівчина показала високі результати та здобула золоту медаль. Ми зайняли в естафеті 4 по 200 метрів, зайняли перше місце. Суперники були сильні, але ми оказалися сильніше. Ми дуже обрадувалися, були дуже горді. Дякую тренерам, які нас тренували, що довели до нас до такого результату. Ми були дуже щасливі. Разом із Владиславою в національній першості й маріупольчанка Марина Ковтунова. Дівчина виборола золото в стрибках у висоту – 181 сантиметр. Та тепер братиме участь в чемпіонаті світу та Європи. Серед срібних призерів – Андрій Шагаєв та Данило Полковников. Хлопці успішно пробігли свою дистанцію. Проте результат змагань спортсмена Данила не втішив. Под коленом начало болеть, и все испортилось. Ну и так потом разные микротравмы тоже были и повлияли. Ты сам должен в это верить, чтобы хорошо выступить. И ты должен прям гореть этой мечтой, чтобы хорошо выступить. Хотел там, не знаю, попасть на какие-то за границей соревнования. И вот это как мечта, и к ней пытаюсь идти. Вот. Загалом п'ятеро маріупольців взяли участь у змаганнях, та четверо з них стали призерами. Легкоатлети продемонстрували неабияку волю до перемоги, ділиться тренер Олександр Буяр. Адже це був відбірний етап для формування збірної України та гарна мотивація для молоді. Ми цих хлопців ставимо в пример. Тут у нас є більш молодші, які в групі хлопці займаються. Вони бачать, вони стараються, вони к ним підтягнуться. Це ж живое общение, помогают друг другу и просто-напросто, как говорится, тянутся друг за другом. Это тоже является одним из способов, да, вот, мотивирования. Да. У комплексно-спортивній школі легкою атлетикою займаються близько 150 осіб – від 9 до 23 років. Семеро професійних тренерів готують молодь до змагань та роблять з них справжніх чемпіонів. Карина Телепіна, Сергій Чакригін, телеканал «Донбас».